Мотивація дуже проста. Важко лишатися осторонь, коли друзі там. Ну, просто фізично не бачила себе в тилу. Стукалась в Нацгвардію, стукалась в батальйони ОУН, Азов, куди ще, в Українську резервну армію. Мені казали, так, ми вам зателефонуємо, дякуємо, записували мене всюди. От. І зрештою мене це втомило. Коли дівчина зрозуміла, що у військо її не візьмуть, вона ще з двома подругами напросилася до медиків. Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова у цей час якраз набирав добровольців на курси парамедиків. У перших числах березня 2015 року Олена вирушила на схід. Сама перша ротація в нас відбувалася в місті Артемівськ, а перше місце на передовій – це була Станиця Луганська. Станиця Луганська, потім Піски, потім я провела місяць в Широкіному, а потім була ротація в Гнутовому і в Старогнатівці. З чим саме дівчатам довелося зіштовхнутися, найкраще демонструє відео, яке Олена відзняла на передовій. Я приїхала з камерою і зразу сказала, що там я буду там поза основною роботою трохи знімати. Мені сказали, о, круто, нам треба людина, щоб все фіксувала, всю нашу діяльність. Тобто вийшло так, що я була оператором, режисером, журналістом, фотографом, а вже в останню чергу парамедиком. Таблетка тобі не поможе, тобі треба взяти і прокапати, розумієш? Часом, зізнається, їй бувало дуже страшно. Але виказувати емоції дівчина собі не дозволяла, щоб не заразити цим страхом інших. Те, що побратимам та її колегам по роботі було страшно не менше, Олена дізналася вже потім, через багато місяців в мирній столиці. І зараз, уже, коли ми зустрічаємося, згадуємо з побратимами якісь пригоди, в які ми потрапляли, я чую рефлексії від хлопців, а мені тоді здавалося, що тільки одній мені страшно якось всередині і некомфортно. Ну, і розумію зараз уже, що вони переживали те саме, що і я. Що там немає різниці насправді, хто ти. Спочатку я була волонтером, пішли друзі на війну, когось мобілізували, хтось пішов добровольцем, я намагалася допомагати їм. Олена організувала дівчат, які шили на фронт балаклави, светри, пекли смаколики, збирали харчі. Але з часом така допомога видалася дівчині надто мізерною. Потім вже на війні я зрозуміла, що ні, це теж дуже важливо. Але на той момент я зрозуміла, що оскільки там організовувати тепловізори або там автотранспорт, або щось серйозне для війни я не можу, то значить я можу брати участь в ній безпосередньо. Найперше вона звернулася до своїх мобілізованих друзів з проханням взяти її на фронт кухарем. Але без відповідної освіти і диплому для неї дорога в армію була закрита. Тоді Олена подала анкету до першого добровольчого мобільного шпиталю на курси парамедика. Парамедик – це така спеціальність, яка вимагає слідування дуже простих правил. Єдине, що їх треба завчити, звісно, це відпрацьовується з практикою. Власне, оці найпростіші дії – те, що треба робити, коли людина поранена, коли в неї критична кровотеча, інші там стани, які загрожують життю, які трапляються під час війни. Нас цьому вчили, нас цьому добре вчили, я можу сказати. У березні 15-го Олена потрапила на Донбас. Її перше місце роботи – стабілізаційний центр у кількох десятках кілометрів від передової, в якому вони готували поранених до подальшого транспортування у тил. І їй надавали людині, бійцю надавали допомогу, щоб він міг далі доїхати. Тобто ці півгодини, 40 хвилин до шпиталю, щоб його стабілізувати. Чоловіки на даний час не хочуть йти в армію. От і мене спіткало це піти і показати, що ми жінки не гірше чоловіків. І щоб чоловікам стидно було, щоб також йшли в армію і служили так, як всі, і захищали нашу батьківщину. Потрапити на фронт, ще й на передовий його край, Світлані було нелегко. Хоча про подробиці жінка говорити не хоче.
Нині вона у Золотому, місті на лінії розмежування. Я прийшла сюди як санітар допомагати раненим, таке туди-сюди. Ну, справа в тому, що в даний момент я начальник контрольно-технічного пункту. Тобто перевіряю технічний стан машин. Я проходила вишку, володію зброєю, якщо потрібно. Ну, тобто все залежить від ситуації. Якщо була, наприклад, ситуація така, що ми їхали по дорозі, котра гіпотетично могла прострілюватися, я і водій. Своє бажання – бути на війні потрібною не лише як медик, але й як боєць, здатний захистити спину товариша, Олена реалізовувала крок за кроком. Брала уроки стрільби на передовій, коли був час, та тренувалася з інструкторами на полігоні. На запитання, чи вважає себе сильною, дівчина, замислившись, відповідає. Я б могла сказати «да», якби я не знала інших людей, котрих я там зустрічала, в порівнянні з ними ні, чесно. Ну там є люди, ну тобто, знаєте, я не посидюча, мені всюди не сидиться. Я на фронті під час затишшя сиджу і думаю, що я тут роблю? Я могла б там зробити журналістське розслідування якесь, я могла б волонтерки зараз не збирати. Для мене герої ті люди, котрі можуть монотонно копати в одному напрямку, монотонно бути там, от, навіть коли нічого не відбувається. Я пам'ятаю ситуацію, коли ми вже самостійно з моєю посестрою відвозили його в госпіталь, тобто супроводження на швидкі оцього другого етапу евакуації. Я не пам'ятаю, як його звали, я пам'ятаю поранення, я пам'ятаю, як ми обоє нервувалися, обидві нервувалися, хоча вона має медичний технікум, здається. Але це і для неї, і для мене була перша людина, за якою ми вдвох відповідали. Це було дуже легке поранення в руку, але все одно ми виконували там найперші дії, там виміряли йому пульс, весь час перевіряли, весь час балакали з ним, щоб він не втратив свідомість, бо ну, зрештою, перед цим могла бути там, значна крововтрата. Взагалі все могло бути, в нього могла бути контузія. Довели благополучно, але ці півгодини здалися дуже-дуже довгими. Це був її перший поранений, якого вона з колегою везла у шпиталь. Його ім'я Олена не може згадати. Зате добре пам'ятає, як обоє дорогою дуже нервували біля юнака. Згодом дівчина опинилася на Республіці Міст у кількох кілометрах від Пісків, звідки вона з колегами вивозила поранених. Її найбільшим страхом на передовій, зізнається, було пропустити слово «медики», коли військові викликали їх по рації. Ти дуже боїшся пропустити, тому що ти просто не встигнеш виїхати, ти втратиш дорогоцінний час. От. І друге, коли ти вже виїжджаєш, ти не впораєшся, що буде щось таке, з чим ти не дасиш раду. А там вже страху немає. Бували дні, зізнається дівчина, коли після жорстоких боїв за Піски чи шахту Бутівка у день доводилося вивозити до 5 поранених. Тяжко сприймалися чомусь поранення. Може тому, що не було оцього повної мобілізації. Молодих хлопців поранення обличчя. Бо вони і самі дуже переживали через це. Але це якась така суміш. Ти відчуваєш полегшення, ти розумієш, що він виживе, що це поштовхують потім, що тут у тебе, от твоя задача довести його живим, вона вирішиться. От. Але з іншого боку, так, ну, їх шкода, тому що вони дуже-дуже бояться, що вони там будуть каліками. Взагалі-то підтримка. Від жінок багато залежить підтримка. Коли жінка підтримує чоловіків або чоловіка, то це велику роль відіграє. Світлана за будь-якої нагоди намагається потрапити на передову до бійців свого батальйону, з якими нині служить. Їде туди не по роботі, а просто побачити та обійняти хлопців. Як тільки мене беруть і мені дозволяють, я одразу вригаю в машину і їду на передову. Хлопці раді на передовій, коли ви приїжджаєте? Чесно, зустрічають з радістю. Не було такого, щоб там постійно з радістю, з задоволенням. На передовій вона передусім психолог, а ще розрада і допомога. Кожного чоловіка вислухаю, чимось пораджу, допоможу. Дуже багато залежить від самих жінок, з якими вони живуть, тобто дружини. Якщо їх дружини підтримують, то і хлопці, звичайно ж, себе відчувають дуже гарно і вільно. Я не думаю, що взагалі на війні важливо твоя стать, жінка чи чоловік. Я думаю, що ну, важливо, що ти можеш, яка ти людина, як ти поводишся в критичних ситуаціях, чи ну, наскільки ти, якби в тебе високий поріг страху, наскільки ти можеш підтримати своїх побратимів там.
тримати себе в руках. Це головне. Упередженого ставлення до себе на передовій Олена, зізнається, не зустрічала. Там, каже, передусім цінується не стать, а сталь твого характеру. А ще, каже, там, де жінка, там дисципліна і порядок. Певною мірою присутність жінок дисциплінує. Тобто те, що я бачила, наприклад, у підрозділах ЗСУ, де немає жінок і дівчат, там розброди, шатання, ну, в тих підрозділах, де є дівчата і жінки, якось все-таки рівень дисципліни більше. В тилу геть інша картина. Тут жінок на фронті бачать лише кухарками та банщицями. Так, відповідно, і оформлюють. Жінок в реалі допускають до виконання бойових задач. Вони часто є і снайперками, і гранатометницями, і штурмовиками, і ким завгодно. Але офіційно вони пишуться кухарками, банщицями. Це не чесно, коли вони воюють пліч-опліч, виконують однакову роботу. Переживають однакову небезпеку, але тим не менше вони ніхто офіційно. Олена й сама не проти повернутися на фронт. Байдуже, каже, у якій ролі. Можливо, журналістом або режисером. Можливо, військовослужбовцем, якщо візьмуть на контракт. Якби є таке, є така потреба розділити з тими, хто там, все, що випадає на їхню долю. Максимально розділити, максимально бути поруч, підтримати. І байдуже з великим рахунком, в якій ролі. Чи журналістом, чи парамедиком, чи бійцем. Там була і є, зараз продовжується, але, на жаль, без мене, цікава програма навчання американцями парамедиків. От, але вона була для тих, хто є на контракті. Власне, нам сказали, окей, ми вас беремо на цю програму, ви мусите підписати контракт, якщо ви хочете бути в програмі. Ну, бо так засадниче, вона розрахована на контрактних службовців Збройних сил. Для того, щоб потрапити у натівську програму навчання парамедиків, Олена вирішила піти на контракт у Збройні сили. Її знайомі військові, з якими познайомилася на передовій, готові були взяти дівчину служити до себе. Але в штабі бригади Олені показали наказ – жінок на контракт не брати. Мене це страшенно обурило. Я сфотографувала, розмістила цей наказ у себе в Фейсбуці. Власне, з цього закрутилася акція. Наказ потім скасували, але, зрештою, взагалі можливість появи таких наказів – це якийсь абсолютно печерний рівень. Її дратує поблажливість чоловіків на фронті та надмірна турбота про її безпеку. Так само, як і питання, чи може жінка бути на війні. Жінка має право. Має право бути там, де вона вважає за потрібне. В нас вже наша цивілізація досягла того рівня, де немає того розподілу за тими фізичними даними, що жінка там не може піти на мамонта. Та? А в усіх інших ситуаціях у нас достатньо всяких засобів, в яких жінка і чоловік можуть вибирати самі. Чи вони потягнуть, чи вони не потягнуть. І чоловіки – це не хлопчики в дитсадку, яких треба там або стимулювати, або навпаки. Утім, її спостереження на фронті доводять. Більшість чоловіків все ж хочуть бачити жінок вдома. Принаймні, своїх. Щоб зайвий раз не витрачати нерви та бути спокійним за власний родинний тил. Мого досвіду, от з тих чоловіків, з якими я спілкувалася спочатку, і як волонтер, як друг близький там, і просто бачила, то їм жінки полегшують, ті, які приїжджають і їдуть потім додому. Тобто так вони хочуть бачити, так вони навіть здатні терпіти. Вони кажуть, ні, ми можемо без жінок завжди, коли приїжджають. Окей, але ми вас сюди не кликали, ми раді, що ви приїхали, але ви можете залишатися там. Олена не планує повертатися на фронт найближчим часом. Нині, каже, вона потрібна більше в тилу, на роботі, вдома. Але якщо на передньому краї знову буде загострення, навряд чи посміхається, вона всидить вдома. Тому що я маю досить серйозну протидію і вдома, на роботі, коли мені кажуть, що ти тут більш затребувана. Це буде залежати від ситуації на війні. Бо справді, коли там затища, то, можливо, я тут можу зробити більше. Якщо почнеться гаряча стадія, я не можу нікому пообіцяти, що я втримаюся.
На Світлану, яка півроку тому поїхала на фронт, вдома чекають батьки і 13-річний син. Син взагалі-то пишається мною, задоволений, з гордістю каже, що моя мама на війні. Кожна мати сумує за своїм сином, за батьками, за всім. Але на даний час моя сім'я тут. Її вибір – піти на фронт – був свідомий. Тож і залишатися на передовій, каже, вона буде доти, доки це буде потрібно. Скільки потрібно, скільки буде тривати війна, скільки буду я. Не можна ставити якусь грань між чоловіком і жінкою, тим більше, що жінки теж, я хочу сказати, настільки патріотичні деякі, що вони рвуться сюди, ну їх чомусь не пускають. От. Ну, ми бачимо по роботі волонтерів. Волонтери в основному жінки, вони приїжджають сюди, ризикуючи, я говорю, і своїм життям, здоров'ям. Вони, в принципі, роблять велику справу. Тому, якщо людина, жінка військовослужбовець, чому вона не могла бути тут? Тим же медичним працівником, спеціалістом зв'язку, інші спеціальності. В армії Ізраїля, ви знаєте, жінки воюють, і нічого, все нормально, це приймається як належне. Тому ми не повинні від цього теж відходити. У їхньому підрозділі є жінки, але не на передовій. Вони служать за місцем дислокації у Володимир-Волинському, розповідає командир батальйону 14-ї бригади. У Мар'їнці, на самісінькій передовій, де більшість позицій в полях та розтрощених будинках, а бійців щодня накривають ворожі обстріли, жінкам буде важкувато нести службу, каже Михайло Михайлович. Чесно, поки тут умов таких немає для того, щоб вони тут проходили з нами оці всі бої і все решта. Але, я думаю, треба починати. Воно рано чи пізно, до цього ми підійдемо все одно. Упереджене ставлення до жінки на війні може бути тільки в тилу. Ну, на фронті я жодного разу не зустрічалася з упередженнями. Ну, хлопці могли поворчати там, але це жартома і так, по приколу. Там жінок сприймають абсолютно нерівних, абсолютно з повагою, з щирістю. Ну, ми там всі брати, сестри, іншого не уявляють, іншого в тих умовах просто не може бути. Мусять бути. Якщо в них є бажання, вони повинні бути з ними легше. Подивився на жінку і вже легше. Трошки бояться, звісно. Ну, є чоловіки, які бояться, так? Так, да, і дуже бояться. Що мужчина, що жінки одинокі. Жінки краще. Нервово ви маєте? Ну, так. Да. І фізично теж. Мужчина таки з виду здоров'я. Пройшов якийсь час, і воно якось в мене з якимось флером ностальгії прикрилося, тому що я це все згадую. Я не можу згадати важкого, я не можу згадати страшного. Хоча були дні, коли ще наші стояли на шахті Бутівка, і ми тоді виїжджали, там екіпаж чергував так само на шахті, ми вже відбирали знов-таки другою чергою. І так само першою чергою виїжджали на піски. І там було таке, що було до 5, по-моєму, виїздів, і один з них 200, бо то це можна назвати формально важким днем. Хоча, мабуть, це було тяжко. Хотіла б дуже пробажати всім жінкам напередодні свята, щоб терпіння, любові і всього найкращого. Папа, мама, синуля, я вас дуже люблю. Бажаю вам всього найкращого.